Окей, це є зустріч українців в Лос-Анджелесі, Вели Чумаки. І Сергій, представся, будь ласка, хто ти і чому ти тут? Що ти тут робиш взагалі? Мене звати Сергій Акімов. Я являюсь учасником проєкту Mars One. Це як проєкт колонізації Марсу. І на даний момент я входжу в сотню претендентів на колонізацію цієї планети. Неймовірно звучить, просто неймовірно. Дякую. Що я роблю тут в Лос-Анджелесі? Рік назад я переїхав в Америку по грін-карті. І зараз працюю аерокосмічним інженером у компанії, яка займається поставкою матеріалів у аерокосмічну промисловість і в оборонну промисловість. І одна з моїх цілей, чому я переїхав сюди, тому що я не хочу стояти на місці і чекати, поки проєкт реалізує себе Mars One, в якому я є учасник. А хочу мати другий шанс реалізувати свою мрію. І хочу протягом деякого часу прийняти участь в відбору астронавтів в НАСА. Окей, це дуже круто, бо дійсно в Україні насправді є чим пишатися. І такі люди, як ми можемо і показувати наших героїв, майбутніх героїв. Це супер, що ти є. Справді Сергій також є і трішки велосипедист. Тому, мабуть, так доля звела нас, що ми разом тут, далеко від України, на краю світу. І ми маємо спільні якісь погляди. Розкажи тоді про свої, скажімо, хобі, про свої спортивні забави, можливо. Мої спортивні хобі, мої спортивні забави, це в першу чергу це біг. Це я також звик кататися, тренуватися на велосипеді. Ходив я не дуже багато велопоходів за свою велокар'єру. Таких великих було тільки два, але для мене це було достатньо. Але тебе не очікує такий неймовірний похід, що так. Можна відмовитися. Так що я люблю гори і я люблю ходити пішки по горам. Ходив дуже багато по Україні, декілька разів був у Європі. Це Чорногорія, Польща, там ходив по горам. Теж пішки? Пішки. Я люблю тренувати свої ноги і носити в себе на спині 20-кілограмовий рюкзак. Ну, це трошки такий, да, але це трошки круто. Також одне з моїх хобі, зараз я цим не займаюся, але це було в Україні, це був, так сказати, водний туризм, але я більш був інструктором. Я десь 5-6 років я працював інструктором по водному туризму у турфірмі і дуже багато плавав по українським річкам. І я сумую за українськими річками, але буду чесним, я не сумую за тим, що я більше не буду інструктором, але я б ще поплавав по українським річкам. Круто. Ну, насправді, річки, як для мене, це щось таке ще незвідане, мабуть, як і той же самий космос. А от по походам з горам, так, ми маємо з тобою також спільні такі погляди. Я для себе велосипед відкривав саме як велопохідну тему. Крим Карпати пройшов. І я здебільшого ходив також пішки, просто щоб легше було на велосипеді це все вести, а не на спині. Також такі більше пішові велосипедні походи. Тому, ну, мабуть, да, не дивно, що ми зараз тут зважилися і зустрілися з тобою. Які в тебе плани на найближче майбутнє? Мої плани на найближче майбутнє, ну, я б сказав би, я вже так розписав десь на років 10 свої плани. Вау, це правильно, це правильно. І в першу чергу моєю ціллю є це навчитися. І це прозвучить трошки іронічно, а може навіть неправильно. Я був інструктором по водному туризму, але я погано плаваю. Це як взагалі? Щоб плавати по перекрішці, не потрібно добре плавати. Тобі потрібно, припустимо, мабуть, сотню метрів. Триматися на воді. Але для того, щоб пройти відбір у астронавти, треба дуже добре плавати. Це дуже довго. Тому один з моїх планів – це навчитися дуже добре плавати.
це швидкість, це виносливість. А також один з моїх планів – це отримати американську освіту, тому що це є, скажімо так, буде необхідно для проходження. Далі це моя кар'єра, тому що потрібен досвід роботи в аерокосмічній промисловості. А якщо не казати вже, не думати не про мою кар'єру, не про мої цілі, то також в мої плани входить і подорожування по Америці. Зараз я більше подорожую на автомобілі, тому що це швидше. Часу в мене не так уже багато. І на автомобілі зараз не швидше виходить подорожувати. І тому я намагаюся десь на вихідних по околицям їздити, зайти на якусь місцеву гору, з'їздити в пустелю, можливо, можливо з'їздити в якийсь національний парк, подивитися. Так. Що ж, Сергію, я тебе запрошую приєднатися до нашого велопробігу, можливо, на якусь частину етапу. А впродовж 100 днів, не знаю, де ти будеш, ми будемо також і США, і Канада, 25 штатів від океану до океану. Вибирай собі найкращий маршрут, де ти хочеш проїхати, з нами приєднатися з будь-якого міста по маршруту. Будемо раді тебе бачити. Дякую, я подумаю над цією пропозицією, і ми ще зв'яжемося. Так. Ну що ж, вітання вам в Україну, з Лос-Анджелеса. Є. А вам, хлопці, я бажаю, щоб ви добре доїхали, всі частини вашого тіла витримали. Обов'язково, так. І ви отримали від цього найбільше задоволення, яке можна отримати. Дякую. Приємно було побачитися, познайомитися. Навзаєм.